І давайте просто зараз наживо послухаємо Олега Ляшка. Ці бої і леді біжать і продають матір рідну за те, що її дядя Сема так по плечу похлопав. Приходьте до мене, я вас похлопаю. А Порошенко на тисячі вартує ось така поїздка. Можливо, краще ці гроші не робити, бо було крізь інші витрати, а не поїздки. Та правильно, я ж вам кажу, що це... Слухайте, я виріс у дідомі в інтернаті. Що для мене важливо? Почуття власної гідності. Який дурак заплатить 100 тисяч доларів за те, щоб з кимось сфотографуватися? Щоб я комусь заплатив? Ніколи в житті. А вони платять, тому що власне его на першому плані, власні амбіції, власні понти. Треба почуття гідності мати, внутрішній стержень, повагу до себе і до українського народу. Як вони на нас дивляться? Дивляться, як на папуасів. О, приїхали дураки тут за те, що їх по плечу похлопають, чи між ног, чи 100 тисяч заплатять за фото, понімаєте? Платить такі гроші за сніданки. Українцям віддайте, хай кусок хліба куплять з маслом. Тож, пан Азамов сказав, що коштує сніданок не 100 тисяч, а начебто 6 тисяч доларів. Ви знаєте конкретну суму, скільки коштує участь у сніданку? Я не ходжу за гроші на сніданки. Ми як... його чули. Не чув, я не збираю, на відміну від Розенблата, я не беру хабарів і не збираю чуток. Чого? Тому, якщо він платить такі гроші, хай дурак піде при Лучанам, верне робочі місця. Той Розенблат, про якого ви згадали, пройди світ. Вирізав у Прилуках молочний завод. Там 400 людей колись працювало. Через цього пройди світа 400 сімей прилучан на Чернігівщині втратили роботу. І вони тепер за вкрадені гроші їздять на сніданки. В парламент треба йти працювати, якщо вас туди вибрали. Скажіть, всі чекали? Ветерани вимагали підвищення пенсії, тому що їм відбулася індексація з 1 січня. Коли може бути прийнятий цей закон? Наскільки потрібно їм збільшити пенсію? Безумовно, має бути індексація військових пенсій, пенсій чорнобильців. І пенсії колгоспників, коли у людей з величезним трудовим стажем у селі були копійчані зарплати, внаслідок цього копійчані пенсії. І тому ми вимагаємо від уряду підвищення пенсій, підвищення заробітних плат. Тому що люди виїжджають з України, молодь, бо не мають можливості себе реалізувати, тому що копійчані зарплати, а пенсіонери не можуть звести кінці з кінцями через те, що вони копійчані пенсії. При тому, що все життя пропрацювали і мають великий трудовий стаж, і згорблені, і згорьовані. Важкою працею, тому що робота в колгоспі, чи на шахті, чи в металургії, чи в дорожньому господарстві, чи будівельник – це не мед. Руки-ноги болять, коли таскали. Це ж сьогодні нові технології. А раніше всі технології у руки відро з цементом взяв і тягнеш на 5-й поверх, чи на 20-й. І хто в основному там були на важких роботах? Жінки, ізоляція, смола, цемент і все інше. Чи в колгоспі? Хто на важких роботах? Жінки? Кругом жінки? І сьогодні ці наші нещасні жінки-пенсіонерки отримують копійчані пенсії. І тому ми добиваємося, щоб ці пенсії були перераховані і підняті. Не лише з врахуванням, зрозуміло, що від внеску залежить пенсія, від внеску до пенсійного фонду. Але коли копійчані зарплати були в колгоспах, чи люди на трудодні працювали, то які там внески були? Тому у випадку з категорією пенсіонерів-колгоспників колишніх, радгоспів, працівників, повинні бути враховано трудовий стаж. Що стосується військових пенсіонерів, безумовно, пенсія має бути переглянута. Ця категорія людей залишилась без індексації пенсій, і ми підтримуємо їхні вимоги. А військових начальників, які розвалили армію, які знищили обороноздатність країни, їм не пенсію треба, а дуста насипати на одне місце. Скажіть, будь ласка, питання із головою Нацбанку і антикорупційний суд. Вони зависли. Коли це може бути? Наша команда не підтримує кандидатуру Смолія на посаду голови Нацбанку, тому що вони будуть проводити ту ж політику, яку проводить нинішнє керівництво Нацбанку. Довгі кредити, скорочення робочих місць для українців, вилучення коштів з економіки і, як наслідок, економічна стагнація. Через це в нас більше імпорту в Україні, ніж ми продаємо експорту, нестабільний курс гривні, що впливає на ціни і на кишені кожного українця. Тому що коли гривня в обміннику валиться, це означає обезцінення і так копійчаних зарплат і пенсій.
інфляції і зростання цін, тому що ціни на ліки, ціни там на різні товари, які імпортні, прив'язані до курсу долара. Тобто політика Нацбанку неправильна, це пограбунок кожного українця. Вони не збираються міняти цю політику, тому ми не збираємося їх підтримувати. Коли це може розглядатися питання, коли корупційні договорняки вони тут проведуть і знайдуть у корупційний підковерний спосіб голоси за кандидатуру голови Нацбанку. Сьогодні, за моєю інформацією, такої кандидатури немає. Таких голосів за цю кандидатуру немає. Що стосується аудитора НАБУ. Учора відбулося засідання комітету, де пропонується трьох аудиторів НАБУ, двох іноземців, одного нашого. Ми проти іноземців, тому що це зовнішнє управління українською державою. Ми за те, щоб аудитором НАБУ був українець. Наша команда запропонувала Володимира Василенка, відомий професор, криміналіст, юрист, працював в міжнародних структурах, має нормальну репутацію високу серед своїх колег. І я переконаний, що парламент не пошкодує ні секунди, якщо підтримає цю кандидатуру. А головне – незалежний від влади. Тому що НАБУ повинно бути незалежним від зовнішніх впливів, а залежне тільки від закону і від Конституції. Водночас аудитор НАБУ матиме можливість перевірити, а чи дотримуються ті детективи НАБУ закону, бо багато хто з них порушує закон. А я хочу, щоб вони всі відповідали перед законом і дотримувалися закону. Антикорупційний суд, все ж таки, коли реально може Верховна Рада розпочати роботу по цьому законопроекту? Навіть вчора на профільному комітету комітет вже ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді в першому читанні прийняти законопроект саме президентський, але з урахуванням тих там і висновків Венеціанської комісії. Коли реально можуть приступити до цього доленосного для України закону? Я б на вашому місці не перебільшував щодо доленосного для України закону. Не обманюйте українців. Нам 3 роки президент Порошенко розказує, що провели зміни до Конституції, судову реформу, і люди знайдуть правду в судах. Зупиніть 10 людей на вулиці і попитайте. Знайшли правду в судах? Є, відновився там дух справедливості і закону? Ні, немає. Ото те саме з антикорупційним судом. Це фетиш, обманюють людей, мовляв, створимо антикорупційний суд і вже подолаємо корупцію. Брехня. Покажіть мені хоч одну країну в світі бідну, яка подолала корупцію. Немає таких випадків в історії. Чому? Тому що бідність – це і є ґрунт для корупції. І тому що подолати корупцію, у першу чергу, це подолання бідності. І одночасно це відновлення справедливості в судовій системі. Не в одному якомусь окремому взятому антикорупційному суду, а кожен суд від районного до Верховного в Україні має бути антикорупційним. А то виходить так, для топ-корупціонерів створюється якийсь окремий суд, а мільйони українців нехай йдуть в корупційні суди, де без грошей, без волохатої руки правди не знайдеш. А ми за те, щоб кожен суд в Україні був антикорупційний. Для цього ми пропонуємо звільнити всіх до одного суддів і прокурорів, набрати нових на прозорих конкурсах, і це дасть можливість відновити справедливість і закон в судовій системі. Оце і буде реальна антикорупційна реформа, а не та профанація, яку пропонує влада. Крім того...